Допомога з Європи. 4 мільйони доларів США на поліпшення послуг медицини в Україні виділила Норвегія. Таким чином реалізується трирічний проект співпраці між країнами у сфері охорони здоров'я. Його втілення розпочнеться вже цього року. Будуть залучені низка лікувальних та науково-дослідницьких закладів України. Проект також передбачає співпрацю у захисті від інфекційних захворювань та профілактиці і лікуванні окремих видів хвороб. Раніше 1,5 мільйона євро на медобладнання українським закладам здоров'я пообіцяли виділити у Німеччині.